У Тернополі розпочали капітальний ремонт частини вулиці В'ячеслава Чорновола. Через це ділянку від вулиці Івана Франка до бульвару Тараса Шевченка перекрили. Це буде продовження тих робіт, які в попередній рік ми зробили на Чорновола. Планується зробити вулицю Чорновола до театрального майдану в тому ж самому стилі. Реконструкція буде масштабною. Передусім тут поміняють мережі. Також повністю відремонтують проїжджу частину, облаштують додаткові місця для паркування транспорту, нову пішохідну частину, велодоріжки. Встановлять нове вуличне освітлення. А також висадять такі ж дерева, які ростуть на ділянці вулиці Чорновола, де зробили ремонт у минулому році. На відремонтованій частині з'являться червонолисті клени. Ремонт торкнеться і частини території біля першого відділення «Укрпошти». Зокрема, там заплановано модернізувати фонтан Кульбаба та зробити його більш сучасним. Передбачає собою заміну покриття прилеглої території до фонтану, реконструкція самого фонтану, це буде пішохідний фонтан з підсвіткою та механічним очищенням води, і так само влаштування пандусу в сквері на території. Попередньо ми передбачили на всі ці роботи до 15 мільйонів гривень. При сприятливих умовах стоїть завдання завершити всі роботи до святкування Дня Незалежності Дня міста. Ремонтуватимуть частину вулиці Чорновола не лише за гроші із міського бюджету, але й державного. Усі роботи тут заплановано завершити за 2 місяці, тобто до Дня міста. Нагадаємо, минулого року розпочалася масштабна реконструкція вулиці В'ячеслава Чорновола, у рамках якої на ділянці від вулиці Богдана Хмельницького до вулиці Івана Франка облаштували пішохідну алею з екзотичними деревами та велодоріжкою, а також організували односторонній рух вулицею.